Кавун, кавун, подивись, що це за яма така діамантова, ну перейди сюди, опа, опа, а що в ній знаходиться, Давай вилазь, ти що вилазь зробив? Тепер. Випусти. Тролив, я тебе затролив. Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами я, Діамант в Майнкрафті, і сьогодні ми будемо тролити кавуна. Я придумав дуже багато тролингів, і він буде дуже і дуже сильно шокований. Але після тролінгу я йому подарую ось цей будинок, тому дивіться відео до кінця і подивитись на його реакцію. Так, ладно, кавунчик, тримай, тримай тобі драбинку, вилазь, да вилазь, ти все нормально. Ага, що за жарти в тебе такі дивні, я не хочу в них приймати участь, все, я образився на тебе. Як я образився, куди ти пішов, з псом моїм будеш гратися, ні, відходь звідси. Він краще, ніж ти. А для наступного тролінгу нам знадобиться 4 залізні двері та натисна плита. Дивіться, друзі, ми її ставимо от сюди. Далі, двері ось таким чином. Далі так само ставимо і четверту, і подивіться, коли кавун зайде от сюди, двері зачиняться, і він не зможе вийти, ніяк не зможе вийти. Тому ми беремо кавуна, кавун, ти де там? Так, тримай, хочеш кавунчики, підбирай, іди сюди. Ну, слухай, я сам кавун, я що буду з себе ж їсти? Та ні, та бери, їж, тобі ж подобаються кавуни, я знаю, що тобі подобаються. А куди ти мене ведеш? Давай. Розумію. Бери кавуни, подивись, скільки їх тут багато. Двері? А, ага, стоп. Вони зачинилися, ти не зможеш тепер зайти сюди. А навіщо ну, заходь, мені туди заходити? Заходь туди, стань. Та навіщо? Та ні, туди. Я можу ось так його взяти. О, Боже, ладно. І що? О, це хочеш прикол? Смішно. Дивись, 3, 2, 1 і опа, хопа, опа. Що? Як туди прийшов? Ладно. Ось так дивись. Та я бачу, ти що, не затролився, це що таке? Я не затролився. Так, а ну-ка, вон, почекай, зараз щось я придумаю. А для наступного тролінгу нам знадобиться ось такий динаміт. Далі ставимо цегляний блок. І зверху ставимо натисну плиту. І дивіться, друзі, зачиняємо двері. І тепер треба сказати кавуну, щоб зайшов до магазину. Кавун, кавун. Що? Тут, що там тут знову? скидки. Тут діамант можна купити за один грунт. За один грунт. Та назад, скидки. Іди сюди. Ось так, іди сюди. Один діамант добре. Коштує один грунт. Ось сюди треба зайти. Заходь. Ну, добре, а так, що бачите, таке? Бачите, так, друзі, динаміт підривається. О, так, а в скрині нічого немає. А, діаманте. Що? Немає, ну все. Діаманте. Ти що накоїв, кавун? Ти що накоїв? А як це так? Добре, що в мене драбина, я можу піднятися так, ось таким чином. Так, а що це таке зараз було? Навіщо ти підірвав мені що? Зараз в поліцію подзвонити? Я нічого не взривав, це напевно ти знову що, зі своїм тролингом. Я нічого не робив. Тут були так, двері, все. Ти зайшов і одразу підірвалось. Я не знаю, навіщо ти це накоїв. Бувай, все, я буду тут на даху жити. На даху жити? Ні, не будеш ти цього робити. Ну, а тепер я справжня дівчина, тому давайте зараз підійдемо до кавуна і якраз таки затролимо його тим, що я типу завагітніла від нього. Так, кавун, виходь, кавун, я тут, а, дівчина, йди сюди, привіт, ти пам'ятаєш мене? Що це за дівчина, в перший раз пам'ятаєш, бачу, я Марійка. Так. Звичайно, я не знаю, де діамант, сама його шукай. Так, а, що, та ні, я хотіла сказати, що я завагітніла від тебе, пам'ятаєш, ми там поцілувалися один раз вчора. Що? Та я в перший раз тебе бачу, як ти хто взагалі? Ти що, не пам'ятаєш мене? Ох, ти такий, я таке знала, що всі кавуни такі. Ні, не всі, тільки я. Що, тільки ти? Ні, я знала, що ти дуже добрий хлопець, але ну що... Ну на, тримай. Що, навіщо на тримай мені кавуна? Мені потрібні гроші, на які все, гроші я буду є ростити сина або дочку нашу. Слухай, гроші є у діаманта проси діамант, тому батько, що він діамант. Так ти ж батько будеш. Ну, слухай, нехай батько буде діамант, я думаю, що він прийме цю дитину і все буде нормально. Все, я в поліцію зараз напишу на тебе, зрозуміло. Ні, на діаманта або, не треба писати в поліцію. Ні, я на тебе напишу. А я? А вірніше, ні, я навіть, своєму татові розповім про тебе, зрозумів? Ого, слухай, нічого собі. Давай, слухай, є ідея. Я можу побалакати трішечки з діамантом, і він стане батьком цієї твоєї дитини. Та чи ні, хто там це в тебе що таке? Виросте. О, все, я побігла, бувай.
Друзі, друзі, в нас не вийшло затролити кавуна, це що таке було, він просто не затролений якийсь то. Так, добре, треба перевдягатися. Кавуна, що це ти таке набудував? Що, що це за ґрунт такий? А, дошки? Так, це ж я тут живу на даху будинку. А, бачу, слухай, бачу, тут якась будинку дівчинка немає. Була, Діамант, та дівчинка приходила і казала, що вона завагітніла від тебе, що? Розумієш це? Та ні, такого не знаю. Я знаю, вона теж приходила. Ходила, сказала, що завагітніла від тебе. Вона сказала, що та татові вона... розповість. Я знаю, знаю, вона, напевно, від всіх вагітніє, неважливо. Гроші, напевно, потрібні, або я не знаю, що. Слухай, я знаю, що я бачу, в тебе будинку немає, але автівку я тобі можу подарувати. Ось, ну, тримай. Давай, так, як тобі, буде, як Жигуль? Тобі, подивись зі спойлером, ну, така, крутезна. Ну, така, для друга міг і постаратися що? Хоча б, та ну ні, добре. Давай, сідай за кермо. Чи праворульна, праворульна. Слухай, так японська, дивна якась. Японська, до речі. Японська? Китайська якась. До речі, друзі, я йому гальма відрізав, тому він не зможе загальмувати. І куди він поїхав? Куди він вже поїхав? Куди? Що? Що? Що, друзі? О, ні, Кавун! Кавун, ти живий? Кавун! Кавун! Кавун, вилазь! Вилазь! Де я? Це що таке? Я не думаю, що настільки буде все серйозно. Давай хто сюди. Хто я? Та хто ти? Хто ти Кавун? Я? Чи диня? Ти взагалі. Диня, ти диня. О, що за фігня? Давай, вилазь сюди, це я, Діамант. Як Діамант? Ти так потрапив в аварію? А ну зараз я тебе добуду, ти ж Діамант. Що? Що таке, що ти несеш? Ти як, нормально з тобою все? Давай в аптеку, може, зайдемо, купиш собі ліки. Аптека. О, дайте мені, знаєте що? Так, дайте мені, ага, кока-колу. Яку кока-колу? Друзі, він кока-колу в аптеці купляє, що з його головою? Ну а тепер наступний пранк від мене. Кавун, виходь. Та що у вас тут взагалі продається? Що нема чіпсів, кока-колу? Що ти хочеш? Слухай, я тут у школу хочу записатися, все ж таки навчатися треба. Ти можеш зі мною піти, будь ласка, бо, знаєш, мені підтримка потрібна і так далі. А ти дуже хороший. Ну добре, боїшся, що тебе будуть бити, та я, все буде нормально, бити? Не ні, бійся. До речі, ми вже біля школи, ти вже заходив в неї? А в цю школу? Так це ж банк, Діамант, яка школа? Який ти банк? Що, банк хочеш пограбувати? Ні, йди сюди, та усьо школа, заходь сюди. Опа, бачиш? О, всім привіт, так, всім привіт, давай, Моуч, як заходь сюди в цей кабінет, які заходь. Які тут нові тренди? Так, заходь, ага. І що добрий це таке? День, директор школи. Яка дівчинка? Я вас, яка дівчинка, все, я зачинив тебе, я зачинив все, залишайся з директором. Так, Діаманти, відпусти. Він директора назвав дівчинкою, все, йому капець. Так, слухай, ти що, не хочеш зі мною знайомитися? А, ти директор? Та ні, стоп. Ти навіщо так кричиш на мене, як це? Ні, це не я. Які ще вікна? Та ось вони, з ними все нормально. О, давайте розіб'ємо йому вікна, типу це він зробив. В якому ще кабінеті хімії, я не розумію. Не, ну яких ще батьків не треба, і поліцію також не треба. Що за фігня? Я вам вже поліцію визивають, навіть знаєте, батьків визивають у школу, все. Треба звідси бігти, це точно. Я знаю, це Діамант був, Діамант. І в нього що? Є гроші, щоб заплатити за ремонт. Ні, це не я, що він бреше. Так, повірте мені, ну подивіться на мене, як я міг, ну я ж такий крутий, це не я, ну це ж зрозуміло, це Діамант, напевно. Ну а тепер наступне, друзі, подивіться, я зараз звичайнісінький кріпер, але зараз ми будемо тролити кавуна і далі. А так, він тут у школі був, давайте через вікно заліземо. Так, що ти тут знайомишся з дівчинкою? А ну. О, кріпер! А ну, директорша, подивіться на нього. Що це таке? Це вибух, бам! Упинився, як він підлетів. Так, все, а ну, біжи від мене. Біжи від мене, через вікно можеш, через вікно. Ого. Так, він вибрався, а ну бо. Так, треба побігли. Тікати, треба швидше, ми наздоганяємо його. Опа, так. А ну тут, хлопак, а тут, відійди оп. Від мене. Що він хоче мене взірвати? Діаманта краще так. Взривай. Так, давайте ще один раз. Бум-бум-бум-бум, закидуємо. Так, ауч, я відчуваю опа. Ці взриви. Що, ви бачили, як я підлетів? Ого, оце я на дереві вже. Але так, я думаю, зараз що... я його запутаю. Я думаю, опа. Що Кавун вже перепугався, знаєте, вже плаче там десь під деревом. А я побіг впав. Далі. Що впав?
Кавун, кавун, яке ти впав? Єдина яма, яку я зробив, це ця, але його тут нема. Кавун, ти де? Що? Ти тут, да, все. Зараз буде динаміт підривати. А я дуже швидкий, я дуже швидкий. Ти так, мене затролив. Ні. Тут. А ну, яке ховатися? Закидаємо його динамітом. Треба сховатися. Це, друзі, біжимо. Подивіться, до речі, який кріпер швидкий. Кавун, ти бачив цього кріпера? Він тут щось бігав по селу. Та бачив. Це що бачив, таке було? Він мене взривав, уявляєш, що біг? Ох, він підривав тебе, нічого собі, отакой. Слухай, а тут такі новини, я зміг його засняти, і мені треба викласти зараз відео на Ютуб. Ти можеш мені дати свій ноутбук, бо в мене там, знаєш, у будинку, будь ласочка. Ну добре, але щоб без вірусів добре, все добре, було, і ти там нічого не видаляв. Ось сюди постав, можеш слідкувати, навіть. Опа, так, все, давай, слідкую. Так, опа, друзі, опа, дивись, він в руках, в мене, а не віддав, Слухай, дивись, що я зараз роблю, з ним. Що ти зробиш? Опа, починаю їсти, все. Ти що його їш? Ти що з глузду з'їхав? Я з'їв свій ноутбук, друзі. Ти навіщо таке їш? Це смішно. Таке не можна їсти взагалі. В туалет хочеться. Все, я біжу. Так, все, зараз почекайте, друзі, пауза. В мене зараз буде пауза. До речі, поки я тут сидів, в мене є один план. Так, треба дочекатися, поки Кавун захоче в туалет, а потім я на нього вилью воду зверху. Так, а Кавун, що, а ти що? В туалет не хочеш, бо знаєш, там він такий що? Крутий, там новий туалет поставили, не хочеш що сходити туди? Що тут за новий туалет? Ну, покажи подивитися. Мені хоча зараз, б його. Ну так іди туди, давай сюди заходь, зараз. Щоб я знав, як він виглядає туалет. Хоча б. Так, заходь, туалет так, такий? Подивись. І що? Так, давай заходь, я тобі кажу. Та я зайшов, і що далі? Ха, як тут прикольно сидіти, так, Діамант, так. Ну кока-колу мені принеси зараз. Кока-колу, добре, тримай кока-колу. Ха, друзі, ми вилили воду на нього. Ого, це кока-кола? Ми на нього о, вилили дякую, воду. Дякую. Що? Подивіться, друзі, його така. Затопило в туалеті. Смачна кока-кола. Так, а що, смачна кока-кола, що ти там п'єш? І та це не кока-кола, якщо чесно кажучи, у туалеті л'ється. Дякую, Діамант, дійсно крутий туалет з кока-колою. Хочеш також попити? Тобі смачно було? Звичайно. А, ну тоді, якщо хочеш, можеш ще попити, я не буду цього робити. Чого це? Як це чого? Я не хочу кока-колу з туалету пити. Це що таке? Не бачив я такого ще хочеш. Ніколи. Вона навіть краще, ніж в магазині. Що? Я не знав такого, ладно, я тобі подарую туалет з кока-колою на день народження. Та добре, я тільки радий буду. Слухай, Діамант, тут така справа, мені зараз треба в банк відійти, зняти готівку, сам розумієш, тому можеш мої речі трішечки тут потримати у себе, щоб я їх там не загубив? Добре, без питань, можу, звичайно, але наскільки, десь на 5 хвилин, так, бо не хочу, ну, знаєш. Ну так, десь 5-10. О, шкарпетки зараз ще скини свої, так, давай йди та, вже. Та ні. Але, знаєш, все, нормальні, в тебе речі такі, нічого собі, подивіться, друзі, окуляри навіть, ого, це я крутий. Так, ні, не буду я це вдягати, але знаєте що, друзі, тут є в мене ось така скриня, давайте її поставимо, зробимо пароль, давайте 1111, так, давайте записуємо, і тепер сюди закидуємо всі його речі, і тепер, коли він прийде, він не зможе відчинити цю скриню, бо в нас є пароль. А, до речі, він готівку знімати пішов. Я можу з нього навіть гроші ще виманити. О, гроші з'явилися нарешті. З'явилися гроші. Зараз він буде вже тут. О, біжить так, же навіть. Діаманте, так, давай сюди мої речі. Які речі? Давай, які речі? Про що ти? Мої речі. О, вони тут, ну, чи звичайно, що? В скрині вони. Можеш відкрити. Так, пароль якийсь. Так, а, напевно, це дата твого народження. Ні, так. Ти не знаєш мою дату народження. Так, ти не зможеш відчинити. Так, 19. Що, 19? Ні, де на 2019, ні. Так, Кавун, все, ти так, не зможеш. Так, постривай, це вже не жарти, віддай мої речі. Віддати твої речі? Слухай, ти ж за готівкою йшов у банк, так? І що? Ну давай так, ти мені, я не знаю, 2 стаки грошей, а я тобі вичиню скриню. Скільки? Та ну ні, ну, хоча б ти що, так, давай я зараз так, поліцію давай, викличу. Давай так. Та ага, ні, я поліцію викликаю, все, я не хочу. Півстаку.
Півстаку і мої речі. Добре, ти мені віддаш. Добре, добре, добре. Давай сюди гроші. А, ні-ні-ні, давай. А то поліцію буду телефонувати. Та ні-ні-ні, давай ти мені. Давай хоча б один долар ти мені даєш, а я тобі відчиняю скриню. Добре, ти мені 100 доларів і речі мої. А, ну тоді я не поверну, я тоді не поверну тобі речі твої. Ну, тоді я викликаю поліцію. А, викликаю, викликаю, але я навіть знову маю зараз скриню, ти не зможеш свої речі навіть знайти. О, точно, їх можна зламати. Що? Ах, ти такий! Це, виходить, ти мене затролив, хоча ні, ти мене не тролив. Що ти, у дитсадок пішов? Якраз таки тобі там і справи. Так, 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 так. Та там знову діамант, щось бешкетніче, ну як завжди. Ну а наступний пранк заключається в тому, що я вип'ю зілля невидимості, буду кидати гроші до поліцейського участку і якраз таки потім я скину пістолет і я дуже сподіваюся, що його заарештують, друзі. Тому п'ємо зілля невидимості, ось таким чином підлітаємо. Так, а де тут кавун бігав? Я його тільки що бачив. Кавун, ти де? Так, так, діамант до вас повернеться скоро, звичайно, він навчатися буде разом з вами. Що там? Він тут же бігає. Слухай, кавун, тримай гроші, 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 назад, назад, назад. Які подивись. Гроші? Бачиш? А ти де? Бачиш, багато грошей. А ти де, тримай. Діамант? Що а за фігня? А я невидимий, я невидимий. Як ти невидимий? Так, що тримай це гроші, таке? Тримай, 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 тримай. Бачиш, бачиш, добре, дуже багато грошей, ну, тобі ж подобаються гроші. І що? Так, ого, вже, сюди. О, привіт, подивись, хлопці, подивись, привіт, привіт. Кидаю, а ще так. пістолет, так, тримаю так. В руках. Опа, ой, опа, а опа, що це опа. Таке? А ну стояти, ми тебе заарештовуємо. Ні-ні-ні, це не мій пістолет, тримайте, це діамант мені скинув, я знаю, де він живе, ви можете його арештувати. Подивіться, він просто побіг, але гроші, віддай хоча б. Ні-ні-ні, гроші не віддам. Ну добре, так, молочко п'ємо, друзі, але це був реально тролінг, я думаю, що він був шокований з цього. До речі, кавун, йди сюди до мене. Що? Та ти та, де? Все я нормально, вже бачу. Без тролінгу. Вже без тролінгу, от що? Насправді. Що? Який ще тролінг? Я ж тебе тролив цілу серію, але це не просто так. Серйозно? Так, я хочу тобі подарувати будинок, справжній будинок. Я його купив за 100 тисяч баксів, тому пішли, я тобі ого, покажу його. Нічого собі, ти що, мівіну їв ціле та життя, ні, щоб накопичити такі гроші? Та ні, не тільки мівіну, я на яйцях сидів, ось так от, як курка. Ого, ну хоч не добре, ти курка на яйцях. Ось, це твій новий сидів. Будинок, подивись, але так, це ще подарунок для тебе працюють. Є, тут зверху кавун є, кавун, подивись. Кавун, о, якийсь смачний, так, смачний. У скринях тут нічого так, немає, так, але слухай. Ось так от. Бачиш тут книги, але я ж книги не читаю, їх треба зламати. А, ну добре, так, добре, що подивись, є? Ось тут сад в тебе є, ось такий. Так, ну, сад, слухай, а що це таке? Будинок, ой, я таки не їм. Треба сюди саджати чіпси, діамант, які тебе чіпси? Є трішечки? Ні. Це буряк. Ти що, борщ не робиш? Буряк? Ні, не їм таке. А що таке борщ? Борщ – це українська страва. Ти що, не знаєш, ніколи не їв? Та знаю. Я жартую над тобою. Тепер я тебе тролю. Та ні. Як тобі, до речі, подобається будинок, який я тобі купив? Ну, такий. Для друга міг хоча б якийсь побільше зробити, але ти ну, зможеш нормально, ремонт зробити. Якщо що, до речі, ну, тільки, тут... Якщо подивись, ти гроші я тобі, дасть, до речі, покажу, йди сюди. А тут у нас давай. Є магазин, подивись, це так. АТБ, і тут ти можеш купити о. Все, що тобі потрібно. Там матеріали, о. Ще щось, і тут навіть готівку зможеш зняти, тут термінали. Так, я хочу купити у вас 100 пачків чіпсів, і, будь ласка, запишіть на діаманта, хай потім що? Віддасть, ні, так, не записуй на нього, так, все, зачиняємо та двері, все. Та він жартує. Я побіг, друзі, а це відео було про те, як я тролив кавуна, і якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну, а з вами був я, Діамант, і кавун, який у магазині там десь сидить, всім бай-бай. Я тут, до побачення, друзі.